В перший день книжкової виставки «Книга-фаст-2018» презентували свої новинки закарпатські видавництва і представники інших областей України. Ми вже третій рік поспіль приймаємо участь у фест в Ужгороді. Навіть минулого року там займали якісь призові місця, не пам'ятаю вже детально, що саме. Ось тут на столі викладені от самі останні здобутки наші. Це в основному все сучасна українська проза. Захід проводять в Ужгороді всьоме. Я вперше на такому заході, дуже цікаво, тому що з'являється багато сучасної літератури і не вся вона потрапляє до крамниць, особливо Ужгорода. Часто їздимо у Львів придбавати книжки по інтернету, і тому це дуже важливий захід. І гарно подивитися, що місцеві видавництва, яку дають поліграфію. Вона досить якісна і ціни дуже прийнятні, скажімо так. Найкраще цьогорічні видання обиратимуть у 14 номінаціях. Вже засідала конкурсна комісія, і в другий день фестивалю оголосять результати під час офіційного закриття о 17-й годині. Не тільки журі обиратиме найкращих серед представлених цьогоріч книг. Цей стенд організатори підготували спеціально для відвідувачів заходу. Саме вони обиратимуть те видання, яке їм сподобалося найбільше. У підсумку оберуть книгу «Симпатію». Книга «Симпатія» кожного року. Зазвичай це найпотужніша книжка, тому що ця виставка стояла декілька днів у нас в обласній бібліотеці. Ті, хто хотів підійти, хто знає про це, міг підійти подивитися, вибрати і вже тут проголосувати. Офіційне відкриття виставки «Книга-фаст-2018» відбудеться сьогодні о 10-й годині. Вхід вільний.